Наскільки в нашій області є проблема з забезпеченням антиретровірусних препаратів? До лютого місяця ми, в принципі, забезпечені повністю, в нас немає проблем. Но починаючи з лютого, вже починають виникати проблеми. Не буде для початку долутегравіра, такий препарат є, долутегравір. Но сьогодні була скайп-нарада з керівництвом Центру громадського здоров'я, і вони обіцяли, що препарат буде з лютого місяця поступати в регіони, і нам теж буде наданий. Це щодо антиретровірусних препаратів. З березня місяця мають бути поставки за 18-й, повністю 19-й рік. Якщо це все відбудеться, і це не пусті обіцянки, то це буде дуже добре.